перший леді на Дніпропетровщині Марина Порошенко побувала на будівництві у Петриківці, відвідала школу у Магдалинівці, а у Дніпрі здійснила мрію однієї дівчинки-переселенки. На всіх локаціях побували наші журналісти. В наступному сюжеті розкажуть деталі візиту. Марина Порошенко на Дніпропетровщині з робочим візитом спочатку прямує в інклюзивно-ресурсний центр у Магдалинівській школі. Там для дітей з інвалідністю проводитимуть корекційно-розвиткові заняття. Є все для того, щоб плідно працювати, результативно. Заняття обов'язково щодня у нас, як спеціалістів, але це з різними дітьми. Як мінімум, в кожній дитині ми назначаємо як мінімум по 3 заняття на тиждень, 2-3, дивлячись, яка нозлогія в дитини. Індивідуальні заняття у центрі відвідує і Максим. Він навчається у 7 класі. Давай спробуємо сьогодні. Забирай зелений, убирай зелений. Отак можна, молодець. До впровадження інклюзивної освіти наша область долучилася однією з перших, говорить Марина Порошенко. І вже є успіхи. Ми підписали меморандум про співпрацю 29 березня 2017 року. І з цього моменту я скажу, що тут ми бачимо просто вражаючі зміни, вражаючі результати. На сьогоднішній день ми вже маємо в області 255 інклюзивних шкіл, в яких навчається 806 дітей з особливими освітніми потребами. З Магдалинівки дружина президента їде у Петриківку подивитися на будівництво. У селищі зводять малий груповий будинок, у ньому житимуть 10 дітей-сиріт. А навчатися будуть у місцевому дитячому садочку та школі. Рішенням селищної ради виділено земельну ділянку площею понад 30 сотих. І будівництво малого групового будинку ведеться за кошти державного бюджету. Будувати дім почали минулоріч. Повністю закінчити роботи планують влітку. І вже зараз розшукують тих, кого заселять. Загалом по всій Україні на 2019 рік вже заплановано 10 таких малих групових будинків. І я дуже щаслива, що вони будуть сучасні, оснащені, адаптовані до умов перебування дітей, які мають інвалідність, мають вади розвитку. З будмайданчика у Петриківці перша леді поспішає у Дніпро на зустріч з Марією Леванович. Дівчина займається тхеквондо, мріє продовжити спортивну кар'єру після школи. Та через вади слуху не зможе вступити в інститут. Я знаю, що в тебе є така потреба, щоб чути слуховий апарат. І я тобі хочу його передати. Можна я тебе обійду? У меня чувство вдохновения, радости. Я понимаю, что я могу вести контакт со слышащим миром. Марина Порошенко на Дніпропетровщині провела весь день. Коли наступного разу відвідає наш регіон, поки невідомо. Анастасія Катаєва, Тетяна Заєць, Євгенія Олінський та Олександр Довгань. Деталі.